Бути повноправними господарями та розпорядниками коштів у рідному місті. Такі перспективи перед рівненською владою відкриває реформа місцевого самоврядування. В її рамках місцева влада сама зможе скеровувати економічний розвиток тих чи інших галузей. Розмір податків буде визначатися місцевим самоврядуванням, що абсолютно логічно у всіх країнах світу. Яким же я чином можу сприяти якомусь бізнесу тут, як я не впливаю ні на що, що регулює цей бізнес? Отак і в Польщі. Є межі, встановлені державою, але в тих межах, наприклад, якщо ми вибрали стратегічний розвиток, хімічну промисловість, або хочу залишити інвестор по шкіряній там промисловості, я роблю якісь їм преференції по податках в цьому напрямку, щоб вони таким чином сюди прийшли до нас і будували те, що вони хотіли. Торкнуться також реформи і розвитку місцевої інфраструктури, планування розвитку територій та їх забудови, організації пасажирських перевезень, громадської безпеки, освіти, соціальної допомоги, адміністративних послуг, медицини та низки інших галузей. Не може не радувати міського голову і розділення казначейських рахунків. Вчора вся нарада, хто мер не виходив, всі починали з казначейства. Нам нічого не потрібно, я не прошу гроші від Києва. Розділіть мені казначейський рахунок. Ми ж не отримали зараз, ми ж і далі не отримаємо. І вчора прозвучала фраза, це є на 112 каналі, прозвучала так, як сказав Яценюк. Мене ця фраза, чесно говоря, шокувала, бо я цієї цифри не знав. Значить, зараз в казначействі знаходиться опроцентованих і неоплачених рахунків на 77,6 мільярда гривень. Також, за словами Володимира Хомка, планують столичні чиновники і скасувати усі облдержадміністрації. Планується скасувати в найближчий час обласні державні адміністрації і створити виконавчі комітети при обласних радах, ну і відповідно голова виконавчого комітету. Питання концепції реформування місцевого самоврядування буде винесене на найближчу сесію Верховної Ради. Владислава Стецюк, Андрій Ниник, випуск новин.